Цього разу без бійок. Депутати у суд не допущені. Олександр Турчинов залишився на подвір'ї. Видріпавшись на загорожу і спершись на шоломи спецпризначенців, обурюється. Стоїть кордон міліції, кордон Беркуту і блокує можливість громадянам потрапити на судове засідання. Я в Донецьку закінчив велику школу. У мене було три мерседеси. Не один мерседес, як пишуть, а три їх було. І кавалькада ходила, і 8 чоловік автоматчиків вокруг мене ходило. Свідок і сам відсидів, а тепер через кільканадцять років згадав про причетність Тимошенко до справи вбивства Щербаня. І наскільки мені, в общем-то, Кушнєв говорив, пам'ятаю, що вони зустрічалися. Він зустрічався, і він сказав, що Юля буде платити, Паша дав команду. І саму Тимошенко буцімто бачив з убивцями в готелі. Тут мило бесідували і улибали друг до одного. В чому була одягнена Юлія Тимошенко? Фірма, наверное, Louis Vuitton була. Сумка була Шанель. Яка? Я прошу описати костюм. Я коли проходив мимо, там було как бы, не Гуччі, а Шанель пахла, в общем-то. Ну, мені тільки що сказали, я не знаю, чи це правда, що перша лінія Louis Vuitton запущена у 98-му році. Тобто в 96-му році вона ніяк не могла бути вдягнена в Louis Vuitton. Чому аж тепер свідок згадав про усе це? Каже, раніше лукавив у суді, та й не цікавилися нею. Пила чай з кофе, пила чай з Кучмою. Ви при цьому присутствували? Не тільки чай, пресу ви прочитаєте, в общем-то. І, мабуть, не тільки пила. Чи правильно я вас зрозумів, що знову Лазаренко сказав Мільченку, Мільченко сказав Рябину, а Рябин нібито сказав? Так, так. Тобто, але у нас всюди там іде нібито, да? Нібито Лазаренко, нібито сказав Мільченку, нібито Мільченко сказав нібито Рябину, а нібито Рябин сказав. При цьому, я закінчу питання з вашого боку. При цьому і Рябин, і Мільченко 15 років як покійники. У сумі коштів, які нібито переказувала комусь прем'єр, свідок плутається. Коли аж занадто йому подають папери з його попередніми свідченнями. Тобто 1,82, які ви сьогодні казали, це не відповідає дійсності? Ну, около 3 мільйонів. Це 1,8 і 2,8. А 500 тисяч, скажіть, будь ласка. 500 тисяч? Це не около. Ну, в общем-то, теж це как бы около, але я ж вам сказав конкретно. Вчора нічого не сказали, будь ласка. До оголошення перерви. И сегодня на прямое запитание про кого? Я до сегодняшнего дня. Да? Вас бы подержали там 6 часов. И вот этот бордель посмотрели бы, который вчера был. Уточнюючи питання захисту, свідка дратують. Так хто вам розповів про це? Та я ж вам говорив, скільки можна одну традити, одну і ту ж. Чому ви? Люди по качану, мені скажуть, що я ідіот. Наприкінці допит заходить у філософську площину. Визначення, хто бандит, а хто не дуже. А чому їх не садили там? А чому ви не сказали, що вони причетні до вбивства? Ви жили в то время? Жив. По другу сторону барикади. Точніть, будь ласка, так. Вони не бандити? Це злочинці чи це не злочинці? Ви говорите про те, що ці люди замовляли чи виконували вбивство Євгена Щербаня. При цьому ви кажете, вони не бандити. А хто вони тоді? Ну, хто? Благородні розбойники чи хто? Да, Робін Гуди? Робін. Лисим вас називали Робін Гуди або міліція? Робін Гуди. Підозри захисту Тимошенко, що свідок підсадний, не сприймає прокурор. Поправляє, просто невезучий. Ну, невезучий. Чоловік становиться постійно свідителем якихось подій. І так що, воно буде штатним свідителем в цій ситуації? Воно стосувалося або показів зі слів третіх осіб, які були 10-15 років назад вбиті, або він придумував якісь речі, як він казав, які він дізнався із преси або із загальної якоїсь інформації. Тобто свідка не існує. Є ще декілька, відповідають у прокуратурі. Нових свідків обіцяють представити уже в п'ятницю. Ольга Сніцарчук, Іван Наконечний, 5 канал.